Кожен з нас помічав, температура повітря, зображена на метеокарті, не завжди відповідає тій, яку ми спостерігаємо. Дійсно, існує можливість відхилень на кілька градусів, якщо ви перебуваєте, наприклад, у затінку чи на сонці, на відкритому просторі чи захищені від вітру. Аби уникнути непорозумінь, метеорологи домовилися вимірювати температуру в однакових умовах. Для цього термометр разом з іншими приладами розміщують у спеціальній метеорологічній будці. Термометри фіксують найвищу і найнижчу температуру дня. Гігрометр та барограф вимірюють вологість та атмосферний тиск. Будка зроблена з дерева і завжди пофарбована у білий колір. Інші матеріали чи кольори могли посприяти теплопередачі і викривити дані. Вплинути на показники приладів може й земля, тому будки встановлюють на 1,5-метровій висоті. Дверцята кабінок в жодному випадку не повинні бути повернуті до сонця, бо це також призведе до збільшення температури на кілька градусів по відношенню до показників у затінку. Будка направлена дверцятами на північ у північній півкулі і на південь у південній. Як бачимо, метеокарти вказують температуру повітря в тіні, а сонце може викривити всі результати.